Шановні студенти, доброго дня! Ми раді вас вітати із вивченням нової дисципліни «Лікарська токсикологія». У даному відеоролику ми розглянемо з вами першу лекцію, яка називається «Загальна токсикологія лікарських препаратів, токсикометрія, токсикодинаміка та токсикокінетика лікарських засобів, фармакологія безпеки, механізми розвитку інтоксикації, отруєння та особливості застосування антидотів». Навчально-практичними цілями даної лекції є ознайомлення вас з поняттями лікарської токсикології, визначення етапів токсикокінетики, розгляд токсикодинамічних ефектів їхніх механізмів, а також ознайомлення з основними принципами антидотної терапії. На плані давайте не будемо зупинятися. Як казав відомий англійський письменник Джордж Бернард Шоу, ми вселили хворим віру в ліки, і тепер вони ходять не до лікарів, а до аптекарів. І дійсно, на вас, як майбутніх фахівцях фармацевтичної галузі, лежить величезна відповідальність у забезпеченні не лише ефективного, але й безпечного застосування ліків пацієнтами. Отож, токсикологія – це розділ медицини, що вивчає закономірності взаємодії живого організму та отрути. Окремим розділом токсикології є лікарська токсикологія, як наука, що вивчає механізми дії на організм людини лікарських препаратів в токсичних та субтоксичних дозах, а також розробляє методи діагностики, лікування та попередження отруєнь лікарськими засобами. В цілому, метою лікарської токсикології є формулювання уявлень щодо розпізнавання, лікування та попередження інтоксикації, викликаних лікарськими засобами, застосованими в токсичних та субтоксичних дозах. В лікарській токсикології виділяють такі основні поняття, як токсикант, ксенобіотик та токсичність. Токсикант – це речовина, яка виявляє токсичну дію на організм, провокує інші форми токсичного процесу в організмі та біологічних системах. Ксенобіотик – це чужорідна для організму людини речовина, в тому числі лікарський засіб. І токсичність – це здатність хімічних речовин викликати пошкодження або загибель клітини в організму в цілому. Класифікація інтоксикації. Отож, в залежності від дози та тривалості взаємодії між лікарським засобом та організмом виділяють гостру, підгостру та хронічну інтоксикацію. Гостра інтоксикація – тобто, коли токсикант діє одноразово у великих дозах. Підгостра інтоксикація, коли дія токсиканта може бути безперервною або перерваною, але тривалістю не більше, ніж 90 днів. І хронічна інтоксикація розвивається протягом тривалої дії токсиканта. Що стосується періодів інтоксикаційного процесу, розрізняють. Перший період – контакту токсиканту з лікарського засобу, що є токсикантом, з організмом. Другий період є прихованим або латентним. Третій період – маніфестації. І останній період – період виходу. І при його найбільш невдалому сценарії відбувається загибель організму від дії токсиканту. Класифікація токсичних ефектів лікарських засобів. Можуть бути поліорганні порушення, ендокринні порушення, порушення обміну речовин, ураження шкіри, гематологічні порушення, порушення серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту, дихальної системи, а також ураження нирок тисячовидільної системи, психологічні розлади, порушення зору та слуху, порушення опорно-рухового апарату. Приклади лікарських засобів, які викликають порушення тих чи інших систем, ви бачите на слайді, а також конкретні прояви даних порушень. Основними етапами токсикокінетики є смоктування токсикантів, наступний етап – їхній розподіл, зв'язування з білками або біотранспорт, біотрансформація або метаболізм та екскреція, тобто виведення з організму. Лікарські засоби мають свої певні характеристики, які впливають на токсикокінетичні параметри. Наприклад, коефіцієнт розподілу в системі олія-вода,
константа дисоціації, розмір молекули, хімічні властивості тощо. В свою чергу, організм також має свої властивості, які впливають на токсикокінетику ксенобіотиків. Зокрема, співвідношення води та жиру в клітинах, тканинах і органах, товщина та розмір пор, а також наявність механізмів полегшеного транспорту ліків. Токсикодинамічні мишені для дії токсикантів або механізми токсичної дії лікарських засобів. Що стосується елементів клітин організму, регуляції внутрішньоклітинного обміну. Токсиканти можуть вдіяти шляхом взаємодії з білками, зміни конформації білків, каталітичної активності, взаємодії з нуклеїновими кислотами, зміна їх конформації та будови, взаємодія з ліпідами, характерна для мембрани токсикантів, спиртів, детергентів, отрут, змій, і взаємодія з селективними рецепторами, фосфоорганічні сполуки, нейролептики, антидепресанти мають такий вид взаємодії. Для того, щоб провести клінічну діагностику гострих отруєнь, необхідно зібрати наступні дані: анамнез, клінічна картина захворювання, результати лабораторних досліджень. Окрім клінічної картини, важливе значення мають і параклінічні ознаки отруєння, тобто суб'єктивні прояви, які в деяких випадках можуть внести найбільший вклад у верифікацію діагнозу. Зокрема, запах з ротової порожнини, температура тіла, колір шкіри, сечі і так далі. Наприклад, запах з ротової порожнини фіалок може свідчити про отруєння скіпідаром, або запах тухлих яєць вказує на можливе отруєння титураном. Колір шкіри є також параклінічною ознакою отруєння. І, наприклад, жовтий колір шкіри може вказувати на отруєння нітрозепамом, або всім відомий рифампіцин може викликати червоний колір шкіри та слизових оболонок. Що стосується клінічних ознак отруєння, виділяють подразнюючу дію отрут на нервові закінчення слизових та шкірних покривів, подразнюючу дію отрут на дихальні шляхи, дерматотоксичність, яка може проявлятися у вигляді хімічних дерматитів та токсикодермії. Клінічні ознаки отруєння у вигляді гематотоксичності можуть проявлятися гемолітичною анемією, тромбоцитопенією, гранулоцитозом, лейкемією. Нейротоксичність як клінічна ознака отруєння може бути у вигляді інтоксикаційних психозів, злоякісного нейролептичного синдрому, холінергічного синдрому тощо. Звісно, в зв'язку з тим, що більшість лікарських засобів у токсичних та субтоксичних дозах біотрансформуються в печінці а виводиться нирками, то характерними клінічними ознаками отруєння є гепатотоксичність та нефротоксичність. Гепатотоксичність може проявлятися некрозом, холестазом, фіброзом печінки. Нефротоксичність може проявлятися у вигляді ниркової недостатності, нефротичного синдрому і так далі. Наступним важливим етапом нашої лекції є розгляд методів детоксикації. Виділяють три основні методи. Це методи посиленої природної детоксикації організму. Всім нам відомі промивання шлунку, форсовані діуреси, лікувальна гіпервентиляція. Методи штучної детоксикації поділяються на інтракорпоральні та екстракорпоральні. Приклади ви бачите перед собою на екрані. І антидотна терапія. Взагалі, антидоти – це ліки, які застосовуються при лікуванні отруєнь та сприяють знешкодженню отрути або попередженню та усуненню викликаної нею токсичного ефекту. Проте, для того, щоб антидотна терапія була ефективною, необхідно дотримання двох основних умов. Перше – це встановлення виду отрути. Друге – застосування антидотної терапії на ранніх фазах отруєння. Перед вами на екрані продемонстрована класифікація антидотів, виділяє 4 основні групи. Давайте більш детально зупинимося на механізмах дії антидотів, адже розрізняють пряму хімічну взаємодію, опосередковану хімічну нейтралізацію, антитіла до токсикантів, біохімічний антагонізм та фізіологічні антидоти. Зокрема, пряма хімічна взаємодія являє собою безпосередньо хімічну або фізико-хімічну взаємодію отрути та антидоту. Всім відомо, активоване вугілля проявляє пряму хімічну взаємодію з токсикантами, або унітіол
проявляє пряму хімічну взаємодію з солями важких металів. Механізм дії антидотів у вигляді опосередкованої хімічної нейтралізації являє собою реакцію між отрутою та антидотом, в результаті якої утворюється нетоксична або малотоксична сполука. Всім нам відома реакція нейтралізації між кислотами і лугами, наприклад, при отруєнні саліциловою кислотою, оцтовою кислотою використовується луг. Або при отруєнні перекисом водню використовується окисловідновна реакція взаємодії з каліопермангананатом як антидотом. Антитіла до токсикантів. Тобто це зв'язування конкретного ксенобіотика за допомогою відповідного антитіла. Конкретним ксенобіотиком може бути зміїна отрута. Для її нейтралізації використовують специфічні антитіла у вигляді зміїних анатоксинів, як вид антитіл до токсикантів. Біохімічний антагонізм являє собою витіснення токсиканта з його зв'язку із біомолекулами-мішенями і відновлення біохімічних процесів в організмі. Наприклад, при отруєнні фосфоорганічними сполуками використовують реактиватори холінестерази. І фізіологічний антагонізм як останній вид механізму дії антидотів являє собою нормалізацію проведення нервових імпульсів в синапсах, які були атаковані токсикантом. Наприклад, відновлення нервових імпульсів в синапсах при отруєнні опіатами можна зробити з допомогою налоксону, застосування налоксону. Отож, давайте підведемо підсумки сьогоднішньої лекції. Ми вивчили, що таке лікарська токсикологія – наука, яка вивчає механізми токсичної дії на організм людини лікарських препаратів. Ми вивчили основні етапи токсикокінетики – це смоктування, розподіл, зв'язування з білками, біотрансформація та екскреція лікарських отрут з організму. Вивчили, що таке механізми токсичної дії лікарських засобів, тобто характер та особливості взаємодії токсиканта в організмі з біосубстратами, що лежать в основі розвитку токсичного процесу. І ознайомилися з основними принципами антидотної терапії, яка включає в себе застосування хімічних та біохімічних протиотрут. Для більш детального ознайомлення з даною темою раджу використовувати таку навчальну літературу, яку зараз ви бачите перед собою на екрані. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!